Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ми будемо говорити про ситуацію у тимчасово окупованому Маріуполі. Напередодні там лунали вибухи, місцеві жителі публікували сліди роботи ворожої ППО. Через повітряну загрозу російські загарбники навіть підіймали авіацію. З нами Петро Андрющенко, це радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаємо. Доброго дня. Доброго дня, слава Україні. Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Що маємо розуміти, знати, або що стало додатково відомо про роботу ППО в Маріуполі напередодні? І проговоримо про якусь дивовижну пожежу, яка в Маріуполі сталася, і якось так, самовозгорання, але в така собі специфічна історія, власник сам підпалює для того, щоб вициганити бабло у окупантів. Розказ. Розповідайте, що сталося там? Ну, розповідаю. Давайте почнемо з роботи ППО. Це ППО цього разу працювало не наше і відверто не наше. Тобто це не було щось, що мало на меті забавовнити в Маріуполі. Це явно щось наше, що рухалось в бік Ростовської області. Так, дійсно, працювали системи ППО. Завдяки цій роботи системи ППО, до речі, ми виявили ще одне місце базування систем ППО. Тому росіянам прийдеться з них маневрувати достатньо щільно, щоб його не уразило. А після нашого ППО так само працювали системи ППО в районі Таганрогу, в районі Ростова-на-Дону. Ну, тобто, ешелонна оборона, систем протиповітряної оборони росіян працювала на всій відстані. Тому я думаю, що якщо не сьогодні, можливо, завтра і найближчими днями на нас чекає якась знову приємна новина з нашого сектору відповідальності, скажімо так. Щодо дивної пожежі, не така вона вже і дивна, насправді, тому що той, хто знає цього власника, я знаю його особисто, я й не один. Це, в принципі, цілком вкладається в цю канву. Він він був один із перших, хто насправді зрадив і перейшов на бік окупантів співпрацювати з ними на початку окупації, ще навіть до повної окупації міста, він вже співпрацював з російською окупаційною владою. Він є володарем так званого зоопарку, це насправді більше звіринець. Дуже різні були і навіть за нашого контролю з ним стосунки, і були пропозиції забрати його на баланс міста, з його боку, знову ж таки, а з боку міста не виходило розуміння, на що ми маємо це робити. І тепер просто він давно знає тих людей, хто керує насправді в місті Маріуполі і вимагає певні бонуси за свою співпрацю. От якось такі бонусів з одним з заступників гауляйтерів нашого, він домовився про те, що фактично вони підпалять, зроблять підпал, спишуть цей підпал на партизанський рух, постраждає його в якоїсь мірі цей зоопарк, і сам зоопарк безпосередньо прийде на утримання в першу чергу вже окупаційної влади. Ну, крім того, вона йому там компенсує вигадані збитки. Отакий був план. Єдине, що там пожежники на місці, мабуть, були не в курсі цього плану і досить швидко погасили пожежу. Так що до зоопарку вона не дійшла, але з самого початку вони почали говорити про те, що це було не раптове якесь там возгорання, як вони кажуть, да? А що це дійсно був підпал. І, в принципі, на сьогодні цю тему зам'яли. Вона не така велика з одного боку, да? З іншого дуже яскраво демонструє процеси деградації, особливо серед людей, які співпрацюють з окупаційною владою там. Ну і, в принципі, це важливо чому? Тому що і наш спротив не має бути зав'язаний в таких речах, і він ніколи б не зробив такого, що могло зашкодити тваринам, щоб могло зашкодити цивільному населенню. Тому мусимо про це казати вголос. Петро, як багато колаборантів серед представників окупаційної влади у Маріуполі? Не так і багато, насправді. Я місцями навіть здивований, скільки їх. Фактично, якщо брати костяк, от костяк, який з перших днів дійсно свідомо пішов працювати перші місяці, то тут мова може йти там до тисячі людей, насправді, враховуючи, що загальний штат муніципальний був там набагато більше.
І тому я маю на увазі всі разом з комунальними підприємствами, з бюджетними сферами на кшталт освіти. Найбільший рівень колаборації насправді з тих, хто залишився в місті серед освітян, на жаль, з одного боку, з іншого боку, ми дуже пишаємось нашими освітянами, той, хто в евакуації, тому що так активно, як вони виявляють колаборантів серед своїх колишніх колег, і причому не просто виявляють, а дуже охоче йдуть на співпрацю з правоохоронними органами до свідчень. Ну, мало хто так робить на серед інших бюджетних категорій. Але у підсумку, якщо в процентному співвідношенні взяти, я думаю, десь до 10-15% від загальної чисельності до початку повномасштабного вторгнення перейшло на роботу в окупаційну владу. Ну, з часом ясно, що їх буде більше. Ну, там, за 2,5 роки окупації майже вже складно сказати, чи це колаборація ідейна, скоріш за просто це спосіб вижити насправді. Ну, це будемо вирішувати, я думаю, після повернення. Поговоримо ще й про тих, кого завозять в Маріуполь. У полі нова категорія завезенців з'явилися. Це ті, які втікачі з Курської області у відібране у маріупольців житло, або просто те, яке люди залишили, коли тікали, аби залишитися живими, починають заселяти отих от виїхалих, тих, які виїхали або евакуювалися, або що, ну або принаймні так кажуть. Скільки їх, хто це взагалі, якщо говоримо про якісний склад цих заселенців, ну і яких ризиків від них теж можна чекати? Так, дійсно, перша партія приїхала. На скільки ми їх очікуємо? Загалом в Маріуполі зарезервована, окрім цього вигаданого ПВР, як вони кажуть, да, пункту тимчасового розміщення. Загалом в Маріуполі зарезервовано 3000 квартир, об'єктів нерухомості, це квартири і будинки, які вже націоналізовано в лапках, да, тобто які в нас просто вкрадено в маріупольців в евакуації. Перша партія заїхала вчора, ми знаємо, там було до 20 людей, але очікують загалом там до 100-150 людей. Партія, а потім подивляться, як воно буде піде, як піде рознарядка. Броні не знімають, принаймні, з місць. Ставлять їх фактично на повне забезпечення. І я не думаю, що місцеві дуже добре на це будуть реагувати. Насправді, враховуючи, що тисячі маріупольців досі бідкаються по квартирках то рідних, то сусідів, то самозахватом. Все ж таки є і таке, але ми будемо людям жити. От заїхали. Що, яких ризиків? Я думаю, що ніяких додаткових ризиків ми не побачимо. Окрім того, що наїде зараз от з цієї Курщини 3000 людей. І потім, коли... Не знаю, я не розумію, коли вони і як будуть куди повертатися. Скоріше за все, просто оці нашу нерухомість їм попередають. В Маріуполі це цілком вкладається в програму переселення і заміщення українського населення на російський з боку росіян. Тому думаю, що вони приїхали тут не на тимчасово, а назавжди. Як це вплине на маріупольців? Ну, маріупольцям буде менше допомоги, а своїм росіянам вони будуть давати більше допомоги. Тобто всі негативні наслідки на ліцо. І ну, дуже дивно, що в Маріуполь, повторюсь, в Маріуполі тисячі людей не мають де жити, просто фізично не мають, ну, буквально, без перебільшень, вони втратили своє житло. Росіяни замість того, щоб тут розміщувати маріупольців, які 2,5 роки, не знаю, про щось думають і на щось сподіваються, вони заміщують курчан. Чомусь Москва не приймає, Санкт-Петербург не приймає, Ростов-на-Дону не приймає. Приймає на сьогоднішній день відомо про Маріуполь, відомо про Мелітополь. І зараз ми знаємо, що очікує Бердянськ так само поповнення курськими біженцями. Дуже їм хочеться розселитися вдовж нашого Приазовських степів і нашого Азовського моря. А загалом, як змінився етнічний склад населення, яке проживає сьогодні у Маріуполі? Тому що, коли росіяни тимчасово окупували Крим у 2014 році, розпочалися, по-перше, тиск на корінних жителів, по-друге, вони почали зводити там об'єкти, які роздавали жителям в самої Російської Федерації. Переважно це були силовики або наближені до режиму, які переселялися і досі там живуть на території Кримського півострова. Хтось його, правда, вже залишає, оскільки ситуація змінюється, скажімо так. Як виглядає сьогодні в Маріуполі ця картина? Ну, в Маріуполі по статистиці приблизна картина виглядає таким чином. Громадян Російської Федерації на території Маріуполя до 80 тисяч вже. Це всі ті, це разом з військовим контингентом. Військового контингенту можна відкинути там 10-15 тисяч максимум. І з них, з військового контингенту порядка 5 тисяч, ті там всякі офіцерський склад, який планує переїздити в Маріуполь назавжди. Як це не дивно. Тому маємо, ну, фактично цивільних громадян Російської Федерації 70-75 тисяч, які вже постійно знаходяться в Маріуполі. І можна вважати їх
тим таким, які змінили своє місце проживання. З них орієнтовно, знову ж таки, до 50-55 тисяч – це так звані мігрантні, це етнічні групи азійські, це оці колишні туркмени, узбеки, тобто кого росіяни самі називають мігрантами. Всі інші – це вже громадяни Російської Федерації, етнічні русські, це дуже важливо, і їх стрімко кількість збільшується останнім часом цього року, тобто ми починали там орієнтовно з 5 тисяч, от зараз їх там орієнтовно 15-20 тисяч вже, десь так. Це русських. І цей процес триває. Зараз продовжуються і поновили етнічні чистки росіяни безпосередньо в місті, тобто вони зачищають разом з військоматами, з ФСБ, з їх підрозділом міграційним, зачищають ці всі будівництва в місцях компактного проживання у цих мігрантів і там по 30, по 50, по 100 людей запаковують і відправляють фактично на фронт, кажуть, що в такий спосіб вони їх депортують. Ну, не думаю, що депортація в бік Вугледару, наприклад, да, це депортація, ту, яку можна називати депортацією. Тому вони в такий спосіб трохи закривають свої дірки в мобілізації. І досить активно, тому їх категорія зменшується. Мігрантів приїжджає менше, тому що вони про це знають, що неспокійно стало в Маріуполі. А росіян приїжджає більше. І, в принципі, на весну ми очікуємо не збільшення загальної кількості росіян на території міста, але загальну зміну всередині от саме етнічної складової перебування громадян Російської Федерації на території Маріуполя. Пане Петре, вам спасибі. Петро Андрющенко був із нами, радник міського голови Маріуполя. Говорили про те, як виживає тимчасово непідконтрольне Україні місто.